Книгу добра писали 9 місяців. З усіх запропонованих історій про добро до неї увійшли 100 найкращих. Серед обраних 12 творів, автори яких з Тернопільщини. Написати свою історію було неважко, оскільки я зразу поділився, що буду писати про свого покійного дідуся. Згадав його добрі історії, які він мені колись розказував в дитинстві, і вирішив про них написати. Чесно скажу, що історія була написана хвилин так за 15-20 максимум, оскільки в мене були справи ще з інших секцій спортивних гуртків. Тому, чесно кажучи, навіть не сподівався, щоб попасти в сотку і в п'ятдесятку кращих дітей України. Учні Тернопільської школи номер 19 написали історію про Олександра Орляка, який загинув в зоні АТО поблизу Дебальцево. Школярі кажуть, що хотіли розповісти саме про цього бійця, адже передавали йому на фронт гостинці і листа. Та отримали від Олександра листа у відповідь. Щоб написати історію, спілкувалися з братом військового. Наш клас і наш класний керівник вирішили написати розповідь про Олександра Орляка. Він справді втілив багато своїх сил і багато своїх страждань саме для миру в нашій країні, за що я дуже вдячна йому і його батькам. До творів хлопці і дівчата також створювали ілюстрації. Долучилися до написання книги не лише діти, а й дорослі, які мають свою вражаючу історію про добро. Так увійшла до видання розповідь Ольги Стасів про її чоловіка, який загинув на війні на сході України. Він все своє життя він служив людям, він творив добро. І я вдячна проєкту за таку можливість, за можливість вшанування пам'яті мого чоловіка. Це увіковічення пам'яті мого чоловіка. І мій чоловік – приклад для наслідування. Я цим поділилася в своїй історії про те, яким був мій чоловік. Надрукують книгу в Естонії, а після того презентують у різних країнах. Книга буде представлена в 50 країнах світу, і діти, які перемогли, тобто або історією, або малюнком, будуть мати можливість представити цю книгу в якійсь країні. Зараз ми будемо представляти перший екземпляр книги в Києві, тобто завтра ми будемо представляти книгу «Добра в Києві». На це представлення буде дуже багато дітей. Ми збираємо всіх дітей, а вже в інші країни ми будемо брати по пару дітей, щоб вони представляли цю книгу.